Доброго дня, мене звати Вадимос Тек, Хмельницький рубрика «Проти». Вже найперше, на що хотілося підреагувати, це та полум'яна промова, яку виголосив пан Мельничук. Мене дуже здивувало, оскільки він чомусь не згадав, що його однопартієць також є співвласником одного автотранспортного підприємства. І, власне, також це відповідає за це. Це треба згадувати і про це треба говорити. Я знаю, що тиждень тому вийшов з числа співвласника, але це не міняє результатів. По-друге, це дуже приємно бачити стільки представників транспортних підприємств в цьому залі. Я сподіваюся, що пан Великий не змушував приходити, що це вони самі прийшли. Тому в мене прохання до пана Лукашенка жодних питань і рішень не виносити, тому що ця зала дає репрезентативною, тут 50% водіїв. Я думаю, зі мною згодяться ті, хто прийшов просто на громадські слухання, а не совказівку свого керівництва. Думаєте, не більше? Думаю, десь поле. Отже, і до речі, що дуже важливо, ті всі розрахунки, які сьогодні нам надав пан Великий, вони мають один великий недолік. Ми повинні розуміти, що в усіх цих розрахунках має бути врахована кількість пасажирів. Їх немає. Облік не ведеться, тому говорити про якийсь розрахунок, чи це має бути 3 гривні, чи це має бути 4 гривні, немає можливості, оскільки цієї складової, цієї важливої складової не враховано. Тому зважати на слова про те, що 3 гривні є економічно обґрунтованим, не варто. І останнє, що я хотів би сказати, це те, що я дуже радий, що нас тут стільки сьогодні зібралося. Це дуже радий, оскільки лише львів'яни самі можуть захистити свої права і право своє головне на комфорт в громадському транспорті. Я закликаю всіх не забувати про громадські слухання, оскільки вони не останні. Сьогодні Садовий сказав про те, що вони будуть також ініціювати. Я впевнений, що 3 гривні у нас таки не ухвалять, а будуть збивати ціну до 2,50. Але 2,50 також не може бути допущено, оскільки це не є підвищення якості, це лише підвищення вартості проїзду. Тому ми повинні бути активними, повинні надалі стежити з цим і надалі проходити на громадські слухання, бо крім нас ніхто не буде відстоювати наших прав. Незамічно, хотів би сказати, що на відміну від пана Великий, який їздить на автомобілі за такі 55 тисяч доларів, так само, як і всі власники автотранспортних підприємств, попри збитковість, про яку він говорить, я їжджу в маршрутці. От вчора їхав в маршрутці, зрозумів, що єдина, напевно, вартість, що я можу сьогодні зробити, це піти на базар, купити 5 кілограмів картоплі, подарувати їх пану Великому, щоб він їх розділив між всіма автотранспортними підприємствами, і нехай возить їх в своїх автобусах, оскільки людей там возити не можна, тільки овочі. Дякую.